DJ, знову найпрекрасніша атмосфера та знову техноманіфест. Організатори обіцяють нам 10 годин потужного техносаунду. Приводів сумніватись у мене немає, адже сьогодні гратимуть такі зірки українського діджеїнгу, як DJ Мейс, DJ Вероніка та DJ Андрей Файбер. Також радиватимуть сьогоднішніх технопоціновувачів резиденти нічного клубу JJ. Мені залишається сказати тільки одне. Поїхали! Научить мене, як правильно танцювати під техно. Так, як удобно. Сенсей! Сенсей! Сенсей, сенсей, чувствуєш ритм? Дивіться на нас і повторяйте. Проходив, що тут сьогодні відбувається? Тут сьогодні відбувається техно-маніфест DJ клубів! Поруч зі мною знаходиться перша техно-леді України, це діджей Вероніка з міста Львів. Скажи, чому саме ти обрала техно в своїй діджейській кар'єрі? Ну, це невозможно объяснить как-то теоретически. Просто когда я начала играть, то есть был какой-то выбор музыки, то есть разных треков, разных стилей, и я ещё не знала, как они называются и что они значат. Мне понравилось несколько треков, я сказала вот этот и вот этот. В итоге получилось, что вот это техно. Ви як діджей, які відіграли у багатьох клубах СНГ та Європи, скажіть, будь ласка, які вечірки вам запам'ятались найбільше, в якому місці? Ой, я не могу сказать именно о чем-то конкретно, потому что очень много было действительно ивентов и много хороших, очень много. Я вот даже хочу сказать, я хочу сделать комплименты. Самый крутой ивент, я считаю, это на Украине, это Солярис. То есть остальные там хорошие, но Солярис это вот действительно the best, душевно. А чем відрізняється сприйняття технокультури в Європі та на Україні? Ну, скажем так, на Украине техно нет. То есть его слишком мало, и очень многие люди знают, что такое слово техно, но они не знают, что это слово значит. Дівчата, привіт! Привіт! Кого ви сьогодні з діджеїв чекаєте найбільше? Ми! We'll be right back.
Привет. Мені продавщиця сказала, що тільки у мене буде така рубашка. Вона, походу, мене надурила. Де ти її взяв? Старикан, це імпорт, шариш, Австрія. Коротше, я сам не шарю, я от друга взяв. Знаходиться номер один техно-діджей України. Людина, яка сьогодні просто розірвала танцпол, це діджей Руслан Мейс. Скажи, будь ласка, я знаю, що музика була завжди твоїм коханням. Хто привів тобі таку любов до музики? Ну, можливо, окружаюча середа – це моя мама. Вот. Ну, а в общем-то, на самом деле, в детстве дуже було багато аудиокассет, много было пластинок, я рос среди этого всего, и для меня это были как игрушки, наверное. Вот. Я просто ставил, развлекался, ну это так, если копнуть с детства. Ну а в общем-то, просто в музыке я находил какое-то свое самовыражение, как-то что-то родное, то, что мне приносило удовольствие. Ты играл с багатьма відомими диджеями, скажи, с кем бы ты хотел зіграти на одній сцені? Думаю, вы сами понимаете, если я ношу сейчас футболку Drumcode, это Drumcode, владелец Adam Beyer. И мне хочется, конечно, сейчас поиграть с Adam Beyer, потому что его музыка мне сейчас очень-очень близка. Дорогі друзі, це був диджей Руслан Мейс, Техно Маніфест, нічний клуб JJ. Побачимось. Файбер, продюсер, автор та ведучий радіошоу на радіостанції Kiss FM, яке називається Club Cats. Ви як соавтор лейблів Semantica та Relax Recordings записали більше 150 релізів різних авторів Європи, всієї Європи. Скажіть, як вдалося досягти такої популярності? Ну, во-первых, ми були самі перші. Во-вторых, ми використовували самые новые, самые совершенные технологии маркетинга. И, что самое главное, мы использовали самую актуальную музыку. Когда планируются новые релизы от диджея Андрей Файбер? Буквально через месяц я планирую выпустить новый релиз, который будет выходить на виниле. Как вам ночной клуб JJ? Я знаю, вы тут не вперше. Это мой самый любимый клуб. Я думаю, что только не я, что не я один это думаю. Это самый лучший клуб в Украине.